Шалом! І ласкаво просимо на програму «Віахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Чи впливає гріх на ваше життя, блокуючи його? Тобто, коли через гріх у вашому житті ви не здатні нормально функціонувати, робити справи та вести спосіб життя, яким Бог призначив вам насолоджуватися. Наш Бог хоче принести зцілення в наше життя у кожному сенсі цього слова, як духовне зцілення, так і фізичне, для того, щоб ми могли виконати Його волю. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 9 розділ. Євангелія від Матвія, 9 розділ. У цьому розділі ми побачимо дива з посланням. Ми читаємо в першому вірші. Ви пам'ятаєте, що Єшуа був на іншому боці Галілейського моря, в місті великого бунту, в місті перекручення, у місті неслухняності заповідям Бога, у місті, наповненому демонічною одержимістю. Що ж, він залишає це місце, і ми бачимо тут. Подивіться разом зі мною 9 розділ, перший вірш. «І сівши до човна, він переплинув, і до міста свого прибув». Що це за місто? Що ж, це Кафарнахум, Капернаум. Він знову там, разом зі своїми учнями. І ми читаємо в другому вірші. І ото важливе слово, яке означає, що скоро станеться щось значиме. І ото принесли до нього розслабленого. Це була паралізована людина. І принесли її на постелі. На івриті це слово «анука». Це різновид нож для перенесення людей. Якщо хтось, боронь Боже, травмований, хворий, не може ходити, його клали на ці ноші і несли. І ось ця людина паралізована. Вона не здатна ходити. У письмі концепція ходіння пов'язана зі способом життя. Коли ми подивимося на це в духовному сенсі, це фізична хвороба, історична подія, але вона несе також і духовне послання. Не так, що або-або, а і-і. Отже, ось ця людина. Вона паралізована. Її переносять на постелі з одного місця на інше. Він лежить на цій постелі. І тут сказано, тепер подивіться другий вірш, другу частину. І як побачив Єшуа, тут сказано, побачив, сказано, і як побачив Єшуа, їхню віру, віру тих, хто його приніс, але також віру цієї людини, яка, мабуть, попросила своїх друзів принести себе до Єшуа. Отже, Єшуа, другий вірш, побачив їхню віру і сказав паралізованому. Він підбадьорив цю паралізовану людину. «Будь бадьорий, сину». Це слово не означає «син» або «донька». Воно використовується поза позначенням якоїсь статі. Це нейтральний термін, який означає «дитя». І термін «дитя» свідчить про сімейні взаємини. Деякі вчені вказують, що воно свідчить про термін близькості, визнаючи сімейні взаємини з цією людиною. Отже, він каже ще раз, «Будь бадьорий, сину, прощаються тобі гріхи твої, я звільнив тебе від твоїх гріхів».
Дозвольте мені поставити вам запитання. Ви гадаєте, він за цим прийшов? Очевидно, що він прийшов, щоб здобути зцілення. Він хотів ходити. Він почув про всі дива, які чинив Єшуа. Як він зцілював хворих, які мали важкі хвороби, які мали демонічну одержимість. І він прийшов туди. Він мав віру. Її мали і ті, хто його приніс. Вони вірили, що Єшуа може дати йому здатність знову ходити. Але ось що нам необхідно зрозуміти. Якщо ми хочемо ходити, як до вподоби нашому небесному Батькові, якщо ми хочемо жити так, що це несе свідчення нашої віри в Єшуа, що ж тоді гріх має бути вилучений з нашого життя? Ми не можемо жити в гріху. Це не свідчення, яке до вподоби і правильне відносно нашої віри в Єшуа. Отже, тут сказано, що Єшуа каже йому: «Прощаються тобі гріхи твої». Третій вірш. Він робить це проголошення пробачення. Згадайте, ми казали кілька тижнів тому, що Месія має дві головні ролі, і ми називаємо ці ролі. Месія бен Йосеф – страждаючий слуга, який прийшов розібратися з гріхом, та Месія бен Давид – той, хто буде царем і встановить своє царство в цьому світі. Отже, пробачення гріха пов'язане зі справою, заради якої він прийшов. Померти на хресті, щоб нам були пробачені гріхи. Він каже, і ось, третій вірш, дехто із книжників стали казати про себе: «Він Бога зневажає». Чому? Що ж, згадайте, що дива пов'язані з тим, щоб дати нам освіту, навчити нас істини. І Єшуа чинить дива, щоб відкрити нам, хто він, що він Божий Син. Підкреслюється його верховенство, сила та влада, які він має. Отож вони кажуть, хто це, що пробачає гріхи? Він Бога зневажає, бо лише Бог може це робити. Четвертий вірш. Єшуа ж думки їхні знав. Деякі біблії, а я читаю з грецького Нового Заповіту, але головних текстів два. Є переклад Несплеяланда, з якого перекладена більшість біблій. І є також Текстус Рецептус. Це старша версія грецького Нового Заповіту. Із нього перекладена Біблія короля Якова. І ми бачимо, що якщо ваша Біблія перекладена з нової версії, з використанням інших манускриптів, при цьому багато речень з Біблії вилучені і змінені, щоб було більш зрозуміло, отже, можливо, в вашій Біблії сказано, знаючи їхні думки. Це для нас зрозуміло. Він знав їхні думки. Але не це каже письмо. Найкращий переклад – бачачи їхні думки. Ви спитаєте, як він може їх бачити? Мені це не зрозуміло. Що ж він бачить усе? Ніщо. Ніщо не уникне його погляду. Отже, ми читаємо письмо, і в ньому сказано. Єшуа ж, бачачи їхні думки, сказав. Для чого? Тут сказано не чому, а для чого. Яка ваша мета, каже він? Для чого думаєте ви, лукаве в серцях своїх? Що це за зла думка? Вони казали, що Єшуа, Месія, Бога зневажає. Це зла думка. Єшуа все знає, бо він усе сприймає. Отже, він каже, для якої мети думаєте ви лукаве в серцях своїх? Що легше сказати? Це для того, щоб продемонструвати. Він каже, що легше. Що означає, що кожен може сказати речення. Кожен може сказати, твої гріхи пробачені. Але який доказ цього? Ми не знаємо, але він каже, що легше сказати,
прощаються тобі гріхи, чи сказати «Уставай та й ходи». Вони знали, ті, хто був поруч із книжниками, всі люди там знали цю паралізовану людину. Вони знали, що багато років вона не могла ходити. Він не прикидався. Вони це знали. Імовірно, його ноги всохли. Я маю на увазі, що всі ми бачили людей, які не можуть ходити. І це видно по їх ногам. І в одну мить, що він каже? Він каже так: «Устань і йди, щоб ви знали, що син людський». Це термін, месіанська фраза. Щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу син людський. Ми протягом кількох тижнів бачили, яка важлива влада, а саме його влада. І дозвольте мені поставити вам запитання. Ваше життя віддзеркалює його владу? Якщо так, то буде зміна. Буде значна зміна в вашому способі життя. Ось що показує письмо. Ця людина, яка не могла ходити, мала неправильний спосіб життя, ходіння. На івриті закон халаха. Халеха – ці два слова, єврейський закон та ходіння, дуже схожі. Халеха – ходіння, і халаха – єврейський закон. Йдеться про спосіб життя. Як людина поводиться – це має назву ходіння. І письмо відкриває нам, що син людський має владу над нашим життям. І коли наше життя показує це, ми ходитимемо, житимемо по-іншому. Отже, він каже, але щоб ви знали, що прощати гріхи на землі має владу син людський, тож каже він розслабленому, «Уставай, візьми ложе своє, та йди у свій дім». Той устав і пішов у свій дім. І він каже, «Уставай, візьми ложе своє, та йди у свій дім». Той устав і пішов у свій дім. Отже, було вчинене диво. Для чого? Щоб проявити владу Єшуа. І коли ми приймаємо Його Слово, коли приймаємо Його пробачення, пробачення наших гріхів, наше життя радикально змінюється, і тоді ми опиняємося там, де маємо бути. Ця людина була відновлена. Уявіть, що було, коли він відчинив двері свого будинку і війшов. Уявіть, якщо він мав дружину, родину, що вони подумали, адже він не ходив. Уявіть, що подумали його батьки. Ось той, хто не міг ходити, тепер ходить. Якщо ви вивчаєте пророцтва, ви дещо знаєте. Ви знаєте, що це один з пророчих знаків Месії, що настали дні Месії. Коли кульгаві ходять, це проголошення того, що Месія серед нас. І цього навчав Єшуа, що він син людський, помазанець, Христос, був серед них, і він прийшов, щоб принести зміну в їхнє життя. Восьмий вірш. І на контраст усьому цьому, на контраст книжникам, тут сказано, а натовп, побачивши це, налякався. І що вони зробили? Вони не сказали, що він богозневажник, та що він не має права таке казати. Що зробив народ? Звичайні люди. Що ж вони подивилися на ситуацію і прославили Бога? Чому? Наступна частина цього самого вірша дуже важлива. Вони прославили Бога. Чому? Народ прославив Бога, що дав таку владу людині. Про яку владу ми кажемо? Про владу ходити,
жити належним чином, владу змінити своє життя, так що ми не проявляємо ярмо, присутність, владу гріха в нашому житті, а ми показуємо пробачення гріхів. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Чи робить це ваше життя? Ваш спосіб життя проголошує, свідчить, я пробачений, з моїми гріхами покінчено, і мій спосіб життя веде мене до того, що я роблю те, що мені слід робити. 9-й вірш. А коли Ісус звідти проходив, побачив чоловіка на ім'я Матвія, що сидів на митниці. Цю людину було звати Матвій. Зауважте, що ми бачимо цього збирача податків, Матвія, і ми довідуємося, що Матвій – левит. Він мав би бути у постійному служінні Богові, але він цього не робить. Кому ж він служить? Римській імперії. Він допомагає гнобителям Божого народу. Але що станеться? Цілком така сама радикальна зміна. Цілком так само, адже ви згодні, що те, що паралізований почав ходити, це радикальна зміна. І ось людина, така паралізована емоційно, що покинула свій народ, не служить як левит, не благословляє ізраїлітян і не навчає їх Божого. А що він робить? Він у постійному служінні римлянам. А коли Єшуа звідти проходив, побачив чоловіка на ім'я Матвія, що сидів на митниці, та й каже йому, «Іди за мною». Він просто дав йому запрошення залишити колишнє життя, залишити те, що ти переживаєш сьогодні, своє колишнє життя. Він запросив Матвія, «Іди за мною». Той устав і пішов услід за ним. Це запрошення було не лише для Матвія, а й для всіх людей. І ось важлива істина. Єшуа, ймовірно, це був єдиний раз, коли він проходив повз те місце того дня. Ймовірно, це був єдиний раз, коли він запросив Матвія. Матвію, залиши це, іди за мною, тобто переживай нове життя, інше життя, життя служіння мені. І коли ми так чинимо, то все-все змінюється. Матвій щось зробив. Він устав і пішов за Єшуа. І я запрошую вас сьогодні покинути, залишити таке життя. Чому Матвій залишив левитство і став збирачем податків? Вочевидь, він був розчарований. Я маю на увазі, чому ще людина залишила Боже покликання і почала служити ворогам Божого народу? Він був розгніваний, засмучений. Щось сталося, і ось Єшуа запрошує його повернутися. Повернися додому, повернися туди, де Бог хоче, щоб ти був. Долучися до того, що Бог хоче, щоб ти робив. І Матвій зробив мудро. Матвій відгукнувся тієї самої миті. 10-й вірш. І ось сталося, як Єшуа сидів при столі у домі, і знов-таки це слово означає «обідав». Він споживав їжу, і це зазвичай має біблійний контекст. Ймовірно, це було свято, ймовірно, заповідь, можливо, особливі збори з метою спілкування. Отже, він обідав в домі, у своєму власному будинку. І тут сказано багато. Матвій залишив роботу збирача податків, і, вочевидь, багато хто наслідував його приклад. Їм не треба було чекати особливого запрошення. Вони почули про те, що Матвій змінився, і тому ці збирачі податків, багато збирачів податків та багато грішників прийшли й обідали разом з Єшуа та його учнями. Хіба не привід для радості? Ці люди залишили служіння Риму.
Вони повернулися додому. Вони пристали до того, що Бог їм визначив. Але що відбувається? Письмо каже, що коли це сталося, як побачили ж те фарисеї, то сказали до учнів його, «Чому то ваш вчитель їсть із митниками та із грішниками?» Вони не розуміли, що відбувається. Чи бачите, ви можете читати Боже Слово, але доки ви не станете учнем Єшуа, доки не запросите Його в своє життя, доки не приймете Його як свого Спасителя, ви не зможете засвоїти, не зможете зрозуміти і збагнути істину письма. Ось чому є чимало чоловіків та жінок, які навчають Біблії, але оскільки вони насправді не знають Єшуа, не знають, якого життя Він хоче для них, вони прийшли до Нього для своїх власних цілей. А тому вони, як і раніше, в темряві, як і ці фарисеї. Вони кажуть, для чого? Для чого ваш учитель їсть із такими людьми? 12-й вірш. А – дуже важливе слово. Це протиставний сполучник. Вони думають одне, а Єшуа прийшов висловити щось інше. А Єшуа це почув та й сказав, «Лікаря не потребують здорові». Можливо, в вашій Біблії сказано «здорові». Здорові, не сильні потребують лікаря, а ті, хто має. І знов-таки, це те саме слово, про яке ми казали кілька тижнів тому. Це слово не означає «хворі», але це слово «какос», «зло», «хто має зло», мається на увазі, що вони мають зло в своєму житті. Зло проникло в їхнє життя і впливає на нього. І це зло, яке пристало до них, не дає їм робити те, що визначив їм Бог, як у випадку з Матвієм. Замість служити левитом, що він робить? Він збирач податків. Але Єшуа прийшов для відновлення, щоб повернути нас до життя, яке визначив нам Бог. Зауважте, що він каже. Не сильні потребують лікаря, а ті, хто має зло, на чиє життя впливає, в чиєму житті домінує зло. Він каже, «Ідіть!» Він звертається до фарисеїв. Ці фарисеї були вченими. Вони все своє життя проводили в вивченні. І дуже важливо, що Єшуа каже їм. Він каже, «Ідіть же!» І навчіться, що то є. І він цитує письмо. Він цитує книгу Хошеа, пророцтво Осії 6.6, де сказано, «Милости хочу, а не жертви, бо я не прийшов кликати праведних, але грішників». До чого? До покаяння. Дуже важливо, що він каже. «Я не прийшов кликати праведних». А що каже письмо? Немає праведного жодного. Є виняток. Є один праведний. Месія Єшуа. Він не знав гріха. Але всі решта знають. Він каже, я тут, бо ви маєте потребу. Дозвольте мені поставити вам запитання. Ви усвідомлюєте свою потребу у пробаченні. Необхідність радикально змінити своє життя. Коли ми дивимося на своє життя поза Божою істиною, поза служінням Святого Духа, чи бачимо ми необхідність покаяння, необхідність зміни? Чи бачимо ми, що в нашому житті домінує зло? Якщо ви не наповнені Святим Духом, ви наповнені речами, які не до вподоби Богові. Можливо, суспільство й не бачить їх як зло. Але Бог бачить. Можливо, суспільство не дивиться на них як на неправильні. Але Бог бачить їх такими. Що таке покаяння? Якщо ви не випробували істину, тоді вам необхідне покаяння. Що таке покаяння? Є кілька різних визначень. Вони не такі, що або. Або вони дають правильне розуміння терміна покаяння. Покаяння, слово використане тут, метаноя,
Воно означає «після знання» або «зі знанням». І що воно має на увазі? Воно має на увазі зміну, навернення до Бога. Тільки пізнання Божої істини дає нам знання того, як навернутися до Бога і показувати та переживати нове життя. Життя, якого хоче для вас Бог. Життя, яке смерть Месії робить вас здатним та сильним жити. Але ці релігійні люди не розуміють цього. Вони не осягають цього. Вони не усвідомлювали необхідності у зміні. Чому? Вони зробили щось, і ми це побачимо. Коли ми дійдемо, наприклад, до 15-го розділу, і є інші місця, але це дуже добре задокументоване у 15-му розділі Євангелії від Матвія. І це ось що. Ці фарисеї пристали до того, що не є Божим законом, не є заповідями. Розумієте, Єшуа? І ось проблема з багатьма так званими вчителями Біблії. Вони гадають, що фарисеї дотримувалися закону. Ні. Вони не були людьми, які дотримувалися закону. Вони пішли від Божого закону, від Божих заповідей, і замінили його так званими традиціями старців. Вони жили за ними. Вони вивчали, вони дотримувалися цієї традиції, традиції старців, людської традиції. А Єшуа навчає нас ось чого. Ми побачимо це через кілька тижнів. Коли ми дотримуємося людських вчень, що ми в підсумку робимо? Він дуже ясно каже, дотримуючись людських вчень, ми залишаємо заповіді Бога. А коли ми не знаємо заповідей Бога, ми не вестимемо спосіб життя, який маємо. Ось чому наприкінці цього місця письма Єшуа каже про потребу, про необхідність покаяння. То чому б нам з вами не прийти покірно до Бога? Ми всі розуміємо свою потребу в пробаченні, оскільки в якійсь мірі в нашому житті є гріх. І чому б не попросити в Бога пробачення? І це пробачення доступне, бо Єшуа зробив справу відкуплення. Він сплатив ціну, коли помер на хресті, коли пролив свою кров. І тепер ми можемо пережити пробачення. І ось добра звістка. Ми можемо переживати вічне пробачення через кров Месії. І це вічне пробачення дає нам вічне відкуплення. Бог обіцяє ніколи не залишати і не покидати нас. Ніколи не покидати нас. І ми переживатимемо вічність у Його царстві. Все це починається просто з покаяння, коли ми відвертаємося від гріха і навертаємося до Бога. Зробивши це, ви пристаєте до нового життя, до життя, про яке ви ніколи не пошкодуєте, до життя, яке дасть вам внутрішню радість, мир, достаток, яких ви шукали все своє життя. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!